Боротьба з бур'яном на бурачку. Ось такий у нас заросший бурачок під агровікном. Розкрили агровікно і він у нас заріс. Ось все, пішло все. Різний бур'ян. І ми ось так от проходимо наш бурачок. І виходить отак. Чистенько, без бур'яна. Десь там між ним є трохи. Такі здорові ми прориваємо де-не-де рукою, де бачимо. А так ось о. Він заб'ється після того, як наш буряк піде вгору. Розложить листки і він заб'є бур'ян. Ось так виглядає наш бурячок 2 неділі після висадки. Дуже добре йде. Розсада у нас така була не аж дуже ахті, але нормальна. І ось так він виглядає. Тут ми кидали під землю перед фрезуванням каліну селітру. Накидали так було і перефрезували її. І ось так вийшло. Перед тим, як після того, як посадили, ми ще полили янтарною кислотою для корня. Бо ми бачили кореневу, там везде є янтарна кислота. Нам посоветували полити янтарною кислотою. Він пустив добре корінь і пішов у нас бурячок в рост. Граскуємо ми, так просапуємо ми такою сапкою. Зараз покажу. Ось така у нас сапка. Ще, наверное, от прадіда досталася. Шутимо, то у нас просто вона багато працює. Ось так попідварювали де-не-де, що би робили. І проходимо просто між дорядку. Оце зарощує і виходить такий у нас бурячок. Після цього бурячка ми кидаємо рембек. Ось такий о, він йде в такому мішку. Ми купляємо і розкидаємо по полю. Він йде прийшли мурашок, червячка, блін, медведки і всякої зарази. Я показував відео, як у мене здихає та всяка ерунда та медведка. Розкидуємо і в нас нічого не під'їдає його, не під'їдає поки, бо я там розкиду по всьому, нічим не пользуюся, поки не B-58 ніякий не підливаємо, нічого, просто розкидуємо, накриваємо агроволокном і він далі у нас росте в спеку, в жару. Ну, у нас стояло в жарі, в спеці, нічого не печеться, нічого, все нормально, під агроволокном, навіть, я думаю, ще краще, ніж на сонці росте. Того, що в земля, влага не так виходить. Та й так, ночами тепліше. І від прямих попадань сонячного світла захищає агровікно. Ось та ще от всяких блошок, мошок. Бачите, бо листя у нас вже не поїджені, чистенькі, гарні листочки. То дивимося, підписуємося. Кому щось цікавить, питайте. У нас сорт зепо, де пару косів воден є. Ну, не сильно різниця. Зепо відводна, ще раз повторяюсь. То от такий от у нас буряк. Тут на нашому полі 25 тисяч бурячка. В кожному касеті було по одному, по дві. То думаю, там десь до 30 з лишнім можна бути поштучно. Думаємо, що взяти з цього кусочка. Сьогодні перший вивезли на базар. Виривали з теплиці. Сьогодні в нас 5 квітня. Ой, травня. 5 травня сьогодні в нас. І ми вже вивезли наш бурячок. Ну він вже був готовий, мабуть, ще й неділю назад до вивезки. Ну, ми так думали, щоб разом із кабачком вивезти чи з якоїсь там брокколі. Ми і брокколі сьогодні повезли. Все, дивимося. Кому цікаве, ставимо лайк, підписуйтеся, щось потрібно спитайте або щось підскажіть. Все, всім дякую, всім всього найкращого.